Півстолітній ювілей – це тільки початок яскравого життя. А нам сьогодні 50. Новий хіт українського шансону презентував Михайло Поплавський. А нам сьогодні 50. В очах вогонь палає. І швидко так роки летять. Та зірка наша сяє. Кліп в стилі фільму «Великий Гетсбі» з розкішними костюмами, вінтажними декораціями і у поєднанні з надсучасними технологіями. Це епохальний історичний момент кожної людини. І дай Бог, що ми вже дожили до 50-ти, і життя тільки починається. Тому що дехто ходить в депресію, дехто з оптимізмом дивиться майбутнє. Сьогодні життя тільки починається. Життя 50 років – це свято душі і тіла. А нам сьогодні 50, роки летять, роки спішать. В пристрасному танці та під дзвін келихів розгортається чутливий сюжет життя Михайла Михайловича від юнацького кохання до золотого віку. И мы показываем танец. Есть танец пары, которая молодая пара, она символизирует жизнь до, скажем, 50 лет. И есть Михаил Михайлович, который символизирует, сам собой символизирует жизнь и 50, и после 50. Людина – машина часу. Саме так колеги та студенти назвали ректора після побаченого кліпу. В кадрі виглядало вже все бездоганно. Це така дуже класна атмосфера, такий антураж. Шлях Михайла Михайловича. Темпераментний, надсучасний. З Михайлом Михайловичем я соскучився. Пісня для ювелярів про просте і вічне – життя в коханні та поряд з близькими людьми. Адже золотий ювілей – це тільки екватор, як каже співочий ректор. А попереду – наступні 50. Кохання не згаса, душі весна.